От ви знаєте, що це? Це камера TP-Link Tapo C460. Але тут в нас якась панелька незрозуміла. Це я стенд вам зібрав, щоб показати функціонально, не ставити ж її вверху, щоб показати, як воно працює. Дивіться, що можна зробити. Оп, оцякий фокус. А можна зняти воно на неодимовому магниті, воно нікуди не дінеться. І ось таким чином це вже в нас не просто камера, а в нас це називається камера C460 Kit з панелькою сонячною. От бачите, ми поставили і все, вона зеленим загорілася, все працює. І це камера 4К з датчиком руху, з ось такими ліхтарями, дуже потужними ліхтарями. При тому, що ця камера має зворотній і прямий зв'язок голосовий, заряджається від сонячної панельки, якої 45 хвилин роботи якої вистачає на цілий день, при прямому сонці мається на увазі, вистачає на цілий день роботи камери. А саме цікаве, що ця камера має батарею на 10 тисяч мАч, якої вистачає на 200 днів. Вдумайтесь. Тобто, якщо світла немає, якщо чогось немає, камера буде працювати у автономному режимі. Це по-перше. По-друге, вам не потрібно зовсім ніякого живлення для цієї камери. Цієї сонячної панельки повністю вистачає для того, щоб забезпечити камеру на безперервну роботу протягом року. Просто ви поставили, десь сонце з'явилося, вона за 45 хвилин на цілий день заряджає. Зрозуміли? І якщо сонечко 2-3 дні, 4 дні, то це вона повністю буде тримати батарею. Якщо тиждень не буде сонця, вона все одно буде працювати. Що ще цікавого? Окрім датчику руху, штучний інтелект. Воно детектить автівки, тваринок, людей, в ньому є сигналізація. І що ще є? Ну, звісно ж, сховища, Cloud Store є. А давайте так, ми зараз по-іншому зробимо. Ми зараз з вами перейдемо, розпакуємо її, подивимося, що нам заявляє виробник, почитаємо про ці всі сховища, про його характеристики, а потім повернемось. Знаєте, що ми щось зробимо? Нічне бачення перевіримо, бо тут кольорове нічне бачення і звичайне на 100%. Нічне бачення, коли 100% вже затемнення, повна темрява. І потестуємо його, а потім повернемось, подивимось функціонал цієї камери. Ну і зробимо висновки. Підписуємось, натискаємо дзвоник. У опису під цим відео є в нас посилання на перевірених продавців. Поїхали. Що ж заявляє виробник? Tapo C460 Kit – камера спостереження в комплекті з сонячною батареєю. Безперебійне електроживлення – це зрозуміло, без дротів, безкомпромісна якість 4К, нічне бачення Starlight Color, легко налаштувати оптимальний кут огляду. Тут мається на увазі магнітна основа, яка регулюється. Гнучкі варіанти зберігання, це мається на увазі локальне чи хмарне. Коротше, зараз також подивимося, що вони пишуть далі. Безкоштовне виявлення за допомогою штучного інтелекту. Навіщо тут писати про безкоштовне, що хтось за це гроші бере? Інтелектуальне сповіщення на телефон. Ну, красиво виглядає, звісно, на картинках. Деталі мають значення 4К, 2,4 ГГц, 5 ГГц – це добре, працює на будь-якій погоді. У нього, до речі, IP66 сертифікація. І в нас виявлення об'єктів зі штучним інтелектом. Ага, до речі, тут є, бачите, оці ліхтарики ще. Ці ліхтарики – це дуже важливо. А тепер далі. Більш чіткості. Вони на цьому наголошують, бо більш чітко можна читати номери на 4К, ніж на 1080p. 18Х цифровий зум, в них діафрагма 1,65. А що таке оптичне покриття 12? Хтось знає? Ну, напишіть. Ну, коротше, оптичне покриття 12. Більша чіткість, більша різкість зображення, ну так, ладно. Але оце трохи неправда, бо тут не 15 FPS, а більше. Тут 24, від 24 до 30, відразу кажу. Вона підтримує 15 FPS. Точна ідентифікація, магнітна основа, повна бездротова гнучкість. Оце, до речі, прикольно. Я вам покажу зараз. Ми її кріпили і на двері, на металеві, просто бам, і все. А антенну окремо. І, до речі, знаєте що? Що ця, не антенну, а сонячну батарею. Ця сонячна батарея за 45 хвилин на прямому сонці дає роботи на один день. А знаєте, що саме прикольно? Що у цієї камери 10 тисяч мА і вистачає до 200 днів безперервної роботи.
Уявіть собі. Ну, там мається на увазі там, з позначкою 1, це там, при підключенні, наприклад, цієї там, сонячної батареї там, і все інше. Так, дводіапазонне Wi-Fi – це прикольно, виявляє людей транспортні засоби, швидкі та надійні сповіщення. От бачите, поставив якийсь там батько камеру, хлопець до дівчини йде, до доньки. Дайте жити вашій доньці нормальним життям. Що ви наставили цього там сигналізації? Так, про термін служби акумулятора вони там ще пишуть, але це нас не цікавить. Нас цікавить конфіденційність, наш пріоритет. Шифрування даних microSD. Є шифрування. Сигналізація проти крадіжки. Тобто, якщо її вкрали, то вона буде валати. А розібрати її не так-то просто. Ну, по-перше, її розміщувати треба не на рівні, отак, щоб хтось дивився, бо там взяв хтось і пішов. Ну, то таке вже. Універсальні варіанти зберігання за допомогою microSD. Хмарний сервіс TapOCare. Це дуже прикольно, але він не завжди допоможе, якщо інтернету, наприклад, немає. А от уніфікована локальна пам'ять, є такий концентратор Tapo H200, який ви взяли, там поставили десь у сховище, там вдома сховали його, під'єднали інтернет, і воно буде з усіх камер Tapo писати відеоряд. Класна річ. Так, ну тут вони знов наголошують на IP66 і про те, що є двосторонній аудіозв'язок, наприклад, для зв'язку з кур'єрами чи з тим, хто прийшов. Ну, керуйте голосом, це мається на увазі Amazon, Alexa і Google Асистент, і немає електроенергії, не проблема, буде усе одно працювати. Але якщо Wi-Fi нема і електроенергії, то вона просто пише. Просто пише в себе, скажімо так. По специфікаціях по більш точних специфікаціях 1х27 дюймовий CMOS-сенсор Starlight, фокус на відстань 3,17 мм, діафрагма 1,65, кут зору 134 в нас градуси по діагоналі, 113 по горизонталі і 59 по вертикалі. Вона ширококутна у горизонталі, по суті. І, по суті, вона сама по собі ширококутна виходить, але по вертикалі 59 градусів. 4 інфрачервоних світлодіода, які забезпечують кольорове нічне бачення до 14,9 метрів, до 15 метрів. 2 вбудованих проєжектори, які активуються рухом. А знаєте, що тут є ще? Ну, сонячна панель – це, звісно, прикольно. Максимальна роздільна здатність 3840 на 1160. І те, що я казав, 15 FPS, 18 цифровий зум, пряма трансляція. Є поліпшення 3D NR і WDR. Це поліпшення зображення у камерах спостереження. Дуже прикольно. Двосторонній зв'язок. Гучність сирени 100 дБ і 80 дБ на відстані 100 см. Ніфіга собі. Коротше, датчик руху, кут зору 120 градусів по горизонталі і датчик навколишнього освітлення. Більш нічого такого цікавого для нас немає. Давайте переходити і дивитись на камеру далі. І тут я охренів. 4К Ultra HD Live View. З ось такою сонячною панелькою Security Camera Kit. Це в нас набір Tapo C460. Ось таким чином. Що, блікує? Так. Ну давайте тоді зробимо таким чином. Бачили, який в мене такий ножичок. Давайте трохи приберемо упаковку. Starlight Color Night Vision. Нічне бачення. 4К Crystal Clear, господи. Підключений напряму до Wi-Fi. У 2 сторони аудіо. Слухайте, прикольно. І бачите, як це прикольно. Можна зробити розділено, можна разом зробити камеру і сонячну панельку. А це вже цікаво, цікавенько. Давайте відкривати. Опа! Ух ти! Ну, тут куча інструкцій, куча всього. Панелечка. Подивись, яка вона гарнюня, а? Подивись, яка гарнюнечка. Ой, слухай, воно прикольно. Воно прикольно. На Type-C-шку, до речі, захищена від вологи. Відразу кажу, це по стандарту якомусь IP. Слухай, це прикол. Так, далі. Дроти. Ну, у нас є ось такий перехідний дріт. В принципі, тут нічого цікавого. Є кріплення. Є ще заглушки. І тут є у нас база. Ось воно. Ось воно кріплення під панельку, а тут у нас кріплення під камеру. Слухайте, як це все працює? Тут стільки всього. А ну, давайте. Камера важкенька. Я вам скажу, така, знаєте, ніфіга собі. Конкретно важкенька. Тут є і спалахи, ну не спалахи, а діодні ліхтарики. Є датчик руху.
Відразу кажу, є інфрачервоне підсвітлювання. А ну, слухайте, прям цікаво. Слухайте, класний. Ага, знаєш, що саме цікаве? Дивись, які ребра жорсткості. Тобто тут хрін зламаєш. Це дуже класна конструкція. Бачиш, прореблено все. А ну, що в нас тут? USB Type-C конектор. Тут в нас, microSD картка. Ну, звісно, він ще може писати у хмари. Є кріплення таке. Як воно кріпиться до самої площинки? А ну, давайте. В нас тут все цікавіше, ніж я думав. Дивіться. Це саме прикол, який я бачу. Опа! А як його відідрати зараз? Це тут неодимові магнити? Ай, палець прищемив. Блін, це означає, що воно не відпаде. Просто неймовірно. Ну. Опа! Ви бачили? Я таке перший раз бачу. І це просто... відірви спробуй. Так. Ну, так. Прикол, так? А ну спробуй цю штуку відірви. Ні. Це прикол. Слухай, це просто неймовірна реалізація. Мені подобається. Клас. А є ще ось така заглушка. В принципі. Слухайте, ну це прям прикол. Це прям прикол. У нас виходить, що оцю штукенцію ми кріпимо сюди. Ось таким чином. А сюди камера. Все. При тому, що ми можемо сюди кріплення на штативного типу зробити. Тут ось так подвинули. Виставили. Дуже зручно регулювати. Бачите, на магнітах. Вона рухома. Клас. Просто клас. Класна річ, так? Угу. Коротше, давайте вже інсталювати і тестувати. Дуже цікаво. Ось вам і режим нічного бачення, який перемкнувся у режим кольорового нічного бачення. Якщо 100%, ми зараз ще перейдемо у 100% затемнення, буде, постійно сигналізує, що я рухаюсь. Якщо 100% буде затемнення, то дійсно воно буде чорно-білим цим нічним баченням. Якщо хоча б якийсь відсоточок освітлення, то воно дає ось таке нічне кольорове бачення. Я можу увімкнути, бачите, і ви мене бачите нормально, так? Тут дійсно темно, тут дійсно дуже темно, тут затемнена студія, ми тут знімаємо тести проєкторів. Ну, пішли подивимось повне затемнення. Це дуже вражає. Ну, пішли далі, бачите мене? І постійно сигналізує, що я тут рухаюсь. А ось це в нас повне затемнення, 100%. Воно, бачите, детектить рух. Якщо я увімкну, то в нас буде вмикатись і вимикатись відео. І що я вам скажу, це дуже класно, що воно працює у такому режимі. Це дійсно, покажи, будь ласка, світлодіоди. До 15 метрів це буде спрацьовувати. Подивились? Прикольно. Ну, давайте хочу зазначити, це те, що цю камеру не треба постійно тримати, наприклад, її можна перевернути, ось так, мабуть, буде правильніше, щоб вона була розташована. Її не постійно тримати саме таким чином. Якщо немає сонечка, хочеться, щоб камера була десь під навісом, то, будь ласка, вимикайте. Ми зараз таки тестувати будемо. Ми її повісимо уверх. Давайте, оп. Вона знімається дуже важко, бо це такий магніт, я вам скажу. До речі, бачили кріплення, так? Ви її повісили, поставили отаким чином. Десь цю панельку закріпили вверху, там, де є сонечко, і у вас і через перехідничок чи подовжувач під'єднали цю камеру напряму. Тобто вона буде заряджатись. Вони можуть бути у різних місцях. Давайте по функціоналу. Функціонал, функціонал. Давайте, тапо. Ми бачимо, що підсвічені усі наші автівочки, так, усі рухомі об'єкти, і ми можемо увімкнути сигналізацію на рух. От зараз, якщо я порушусь, дивіться, там людина йде, от зараз її задетектить, і ми побачимо, ось, її знайшло. Бачите, синім, там видно? Її знайшло, но воно не працює на неї. Знаєте чому? Бо людина не йде сюди. Якщо я поворухнуся, оп, бачили? Спрацювало, і це дуже-дуже гучно. Я вимикаю сирену,
Бо саме таким чином працює. Тобто, якщо там людина буде йти, і це дуже гучно. Тобто, якщо людина буде йти і воно спрацює, то тільки якщо людина буде підходити у сторону вашого помешкання. А так виявляється, що знову рух знайдено, рух. А так, що воно просто задетектило, людина пройшла, вона не цікава. Але воно помітило, що людина йшла. Давай подивимось далі. А давай запишемо ще екран, мабуть. Отак ось буде, мабуть, ліпше. Так? Ми бачимо наш додаточок. Тепер далі. Є режим конфіденційності, це коли людина не буде бачити, що там у вас на екрані. Це таке. Можемо увімкнути світло. Ось ми бачимо, що в нас світло працює. Ми можемо говорити туди. Раз. І ми чуємо. Також у нас є дзвінок. Це коли прийшов до вас, наприклад, хтось, і ви хочете сконтактувати, таке, хто там, що там, натискаєш, він 1, 2, 3. І його чуть у моєму телефоні. Тобто я можу розмовляти напряму з чоловіком. Тобто це буде двосторонній зв'язок, і це дуже-дуже класно. Тепер ми можемо прибрати теги. Тобто, чи буде тегувати наше відео, чи не буде, воно буде просто детектити той об'єкт, який їде. Якщо ми підемо з вами у відтворення та завантаження, тут є об'єкти, воно відображає кожну річ, яка була в нас. Є в нас хмарне сховище, зараз 21 день, безкоштовно. Та давайте вимкнемо це особу виявлену, це все зрозуміло. Є в нас сховище на microSD-картці. Якщо ми підемо у налаштування, то в нас тут ще прикольніше. Зберігання, запис – це все прикольно, стан батареї, сигналізація. В нас є виявлення руху людей, особи, тварин домашніх і виявлення транспортних засобів. Тепер далі. В нас є набір для кожного. Тут ми можемо завдати зони реагування. Тобто, бачите, ми можемо змінювати зону реагування. Наприклад, ми розуміємо, що там у цій ділянці нам не потрібно нічого, щоб хтось там бігав. Наприклад, там буде далі в нас вулиця, і ми можемо помітити, що лише у нашому дворі щось буде реагувати. Давайте, бачите, ми можемо поставити ділянку реагування. Стоп. Ось, наприклад, тільки тут. І це також буде працювати. Дуже прикольно, дуже прикольно. Можна в пейзажному режимі це робити, можна звичайно. Класний вибір – залишити і залишати. Залишити і залишати. Прикольно. Але зони виявлення також можна з вами налаштовувати. Зйомка 24/7, бо зараз воно працює у режимі детекту. А якщо 24/7, то, звісно ж, капчер швидше розряджає акумулятор і рекомендується поставити саме панелі. Бо у додатку воно не детектить, що це кіт, по суті. Бо це, по суті, якщо з панелю, то він може підтримувати 24/7 саме з панелькою. Це дуже прикольно. Ми можемо з вами завдати якість відео. Зараз автоматично чи 720p економія даних, чи 4К. Можемо зони конфіденційності обрати. Тобто, наприклад, ви хочете, щоб на якійсь зоні, наприклад, є сусідська зона. Поясню. По деяким законам інших країн не можна знімати зону, наприклад, з ваших сусідів. Ви можете додати зону, яка не буде потрапляти на відео. Все, зберегти, і та автівка буде чорна на відео. Ось таким чином це буде відображатись. Це називається зона конфіденційності. І ти, коли, наприклад, там домовляєшся з сусідами, щоб встановити камеру, ти кажеш, я ставлю зону конфіденційності на вашу оселю. І все, і воно не буде таким чином працювати. Також є корекція спотворень, налаштування зображення, автоекспозиція і теги виявлення. Тобто ми можемо завдати теги дитина, тварина, автівка і інші моменти. Тож, ще й показати теги на екрані можемо. Є підключення до мережі і, в принципі, у розширених налаштуваннях режими голосу стандартний режим, налаштування відображення апаратне прискорення, і вже це такі тонкі налаштування. Дуже цікава камера, вона просто неймовірна, і оригінали запису лежать у опису під цим відео за посиланням. Будь ласка, закачуйте і дивіться, якої якості. Ви можете подивитись, спробувати номер автівки, ви можете подивитись, як це все працює. Дуже рекомендую. Мені дуже сподобалось. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.